без зв'язку та інтернету. На українського оператора зв'язку «Київстар» скоєно хакерську атаку, що стало причиною технічного збою. Про це повідомив генеральний директор компанії Олександр Комаров. За його словами, терміни відновлення сервісів остаточно незрозумілі. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Намагалася додзвонитися до мами і до друзів, тому що ми не зустрічі сьогодні, але десь з 9 ранку я помітила, що зовсім немає зв'язку і я не можу ні переключитися на іншого оператора, тому взагалі нічого. Тому так, без зв'язку і без інтернету поки що. Намагалася подзвонити, поздоровити з днем народження, не вийшло. Чекаю, поки підключать. Сьогодні мені треба було по роботі зустрітися з людинкою, і в результаті я просто не змогла до неї додзвонитися, тому що «Київстар» ліг. І зустріч довелось перенести на годину. Масштабний збій в «Київстарі» не вплинув на роботу комунальних служб та систему оповіщення в Запоріжжі. Про це Суспільному розповіли в прес-службі міського голови. Зокрема, в штатному режимі працюють й екстрені номери 101, 102 та 112, розповіла речниця ДСНС Запорізької області Юлія Баришева. Якщо терміново необхідно зв'язатися з рідними чи близькими, ви можете скористатися пунктами незламності, бо там є Wi-Fi, який допоможе вам наладити зв'язок. Якщо люди знаходяться поблизу пожежних частин або ще будь-яких установ системи МВС, ви можете безперешкодно звертатися за допомогою і будь-яка людина в формі вам допоможе зв'язатися з рідними і близькими. У випадках перебоїв на лініях операторів мобільного зв'язку за потреби ви можете звернутися на лінію спеціального зв'язку за номером 102. Також працює резервний номер 050-452-91-92, зареєстрований у месенджерах Telegram та WhatsApp. Крім того, з будь-яких питань ви можете напряму звернутися до найближчого територіального підрозділу поліції міста або безпосередньо до нарядів поліції просто на вулиці.